Готуй сани з літа. Правило, яке працює у багатьох сферах. І насамперед у теплопостачальній. Тож в Одеській міськраді вже готується до зимового опалювального сезону. Вже на наступній сесії депутати голосуватимуть за закупки номінації газу для міста. Питання невідкладне. Питання важливе, а також стратегічне для міста Одеси на наступні 3 роки. Це питання стосується дачі згоди, надання згоди на підписання договору на постачання газу для комунального підприємства теплопостачання міста Одеси. Цьогоріч у процесі закупок вистачає складнощів. Не перше, це зміна вимог для закупника, посилення стандартів документації та вимоги точно вираховувати потрібний об'єм на зиму. І найголовніше, з цього року стартує ринок газу і зовсім інакше будуть працювати механізми розрахунку з Нафтогазом. З цього нового опалювального сезону ми будемо змушені працювати в умовах так званого вільного ринку газу, на якому діють зовсім інші правила гри, ніж діяли до того. Якщо минулого сезону ми отримували номінації в НАК «Нафтогаз» на постачання газу за умови досягнення 90% рівня оплати за минулий опалювальний період, отримували номінації і розраховувалися з «Нафтогазом» за фактично вибраний обсяг газу вже постфактум. Тобто ми забрали газ, виробляли тепло, продавали його, і коли збирали кошти з населення, тоді розраховувалися з «Нафтогазом». Також зміни стосуватимуться і самого процесу. У «Нафтогазі» змінилось керівництво, а уряд дозволив місцевим радам власноруч регулювати ціни на газ. Як ці події вплинуть на ціну на бакетне паливо, поки що невідомо, але те, що вона точно зміниться, це 100%. В будь-якому випадку предполагает изменение цены, он предлагает новые формулы, по которым сегодня работает вся, в общем-то, нефтегазовая отрасль нашої країни і приведення його к європейським нормам. За закупки газу депутати голосуватимуть вже цієї середи. Якщо рішення підтримують більшістю голосів, перші поставки палива Одеса має отримати вже у вересні.